Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 27 червня. Сьогодні у випуску. Тариф на вивіз сміття зросте у Сумах. За це перевізники мають поліпшити якість обслуговування. Оцінки дітей у батьківських смартфонах. З 1 вересня усі сумські класи, окрім перших, приєднуються до онлайн-школи. Майже мільйон на тепло для дітей. У Великій Чернеччині завершили утеплення дитячого садочка. Стан виконання місцевих бюджетів та реалізації урядової програми з енергоефективності обговорювали під час засідання колегії Сумської облдержадміністрації. На початку засідання губернатор оголошує про зміни у складі колегії. Тепер до неї входить заступник голови облдержадміністрації Вадим Акперов. Далі святкова частина. Нагороди з нагоди Дня Конституції та 100-річчя Державної служби в Україні отримують кращі працівники. Служу народу України. На порядку денному два питання. Перше – виконання місцевих бюджетів за 5 місяців 2018 року. Надходження місцевих бюджетів без врахування обласного склали 1 мільярд 825 мільйонів гривень, що становить 41% суми річного плану і 106% плану 5 місяців. Попри те, що Сумщина в трійці лідерів зросту надходжень до місцевих бюджетів, є суттєві зауваження до їх планування. Очільник обласного департаменту фінансів вважає, що при складанні кошторисів цифри надходжень свідомо занижуються. Крім того, є розбалансованість субвенцій на утримання установ загального користування, в першу чергу лікарень. Після відокремлення об'єднаних громад районні бюджети втратили значну суму надходжень, в той час як центральні районні лікарні залишилися на їх отриманні, крім Тростянецької ОТГ. Таким чином, на сьогодні районні бюджети не спроможні самостійно утримувати їх, а ОТГ, в свою чергу, у переважній більшості передають на отримання таких закладів виключно кошти медичної субвенції і не вважають за потрібне виділяти додатковий фінансовий ресурс. До районів і громад, де виникла заборгованість перед медиками, де є несплачені рахунки за послуги, питання. Які заходи з ліквідації дефіциту вам опонуються і здійснюються, ну, крім зрозуміло очікуваної фінансової підтримки з державного і обласного бюджетів? Заходи розроблені, бюджетні, скажімо так, посадові особи працюють над цим питанням, і місто Охтирка робить все можливе, щоб до кінця року ми, як і завжди, вийшли без заборгованості по заробітній платі. На останній сесії, яка відбулася 22.06, ми вже виділили кошти 376 тисяч на покриття даної незабезпеченості, саме з капітальних видатків. Також були капітальні видатки ще на минулих сесіях, близько 180 тисяч гривень, також зменшені на цю суму, і вони були направлені для надання субвенції також міській ОТГ на покриття незабезпеченості по первинній галузі медицини. Нам в березні місяці перераховано на зарплату 3 мільйони гривень вже працівникам охорони. Намагаємося вирішити питання все ж таки, щоб була передача субвенції, медичної субвенції з Миколаївської об'єднаної територіальної громади. Нами претензії вже направлені від головного лікаря ЦРЛ на Миколаївську громаду, щоб ці ж кошти все ж таки перерахували. Друге питання – енергоефективність. За даними обласного управління ЖКГ, споживання природного газу населенням і організаціями Сумщини скоротилося на 20%. Порівнянні з аналогічним періодом 2017 року. 400 мільйонів гривень у 2018-му передбачено на теплі кредити. Тож мова йде про розширення кола осіб, які зможуть ними скористатися. Я думаю, що з середини липня вже фізичні особи, які проживають в багатоквартирних будинків, можуть звертатися до державних банків за отриманням таких теплих кредитів. Відповідні зміни до програми з енергозбереження 6 липня будуть винесені на розгляд депутатів Сумської обласної ради. Микола Сурженко, Максим Ткачов, АТВ. Тариф на вивіз сміття підіймають у Сумах. Таке рішення одноголосно прийняли члени виконкому. Окрім цього, включили до конкурсу на призначення управителя ті багатоквартирні будинки, які вже самостійно обрали керуючу компанію, але не уклали договір. У Сумах триває конкурс із призначення управителів багатоквартирних будинків.
Брати участь у ньому, згідно із умовами, мають лише ті будинки, що не створили ОСББ або не обрали керуючу компанію. Є питання до 180 багатоповерхівок, які фактично управителя обрали, а юридично – ні. Немає протоколу або договору. Їх пропонують не включати до конкурсу. До того моменту, коли вони не будуть працювати в законному полі, це буде вже типовий договір, у них заключений перелік послуг, ціна за форму за управителя буде визначення. Тобто цього на сьогоднішній день немає. Якщо ми проведемо за обов'язковим переліком послуг на ці будинки, які ми вже в конкурс включили, то в тих будинках цього не буде. І тут вже буде друге обслуговування. Тому я пропоную ці будинки провести окремий конкурс. У правовому управлінні зазначають, є ризики, що у разі включення цих будинків до загального конкурсу мешканці та керуючі організації будуть звертатися до суду. Я вважаю, було б доцільно ці будинки окремо вивчити щодо дійсності, то мешканці вирішували питання щодо визначення управителя. Або ні. Або ми зараз можемо створити такий, ну скажімо, вже визначені будинки, ми їх включаємо до конкурсу, це недоцільно. Якщо, наприклад, ті, які на сьогодні є відповідні протоколи, і ми їх не включаємо сьогодні до переліку на конкурс, а завтра мешканці скажуть, що, слухайте, ми нічого не підписували, і, в принципі, ми ніякого управителя не вибирали. Яким чином нам тоді поступати? Нам що, треба проводити конкурс, знову ж таки, на цей будинок? У підсумку члени виконкому одноголосно голосують за участь цих багатоповерхівок у конкурсі. Із умовою перевірки усіх протоколів та можливістю для мешканців самостійно обрати управителя у подальшому. Мешканці в будь-який час, коли вони приймуть рішення, і це дійсно рішення буде підтверджено і законне після нашої перевірки, то вони визначаються і виходять після нашого конкурсу з будь-якого лота, з будь-якого обслуговування і визначаються з компанією, яка у них буде управителем. Розгляд ще одного питання ініціюють два перевізники сміття – «Сервіс-ресурс» та «Амусон». Вони вимагають переглянути збитковий для них тариф, який приймався як тимчасовий. Міняється 25 будівництехніки, час 7 машинстей на капітальному ремонту. У мене нічим ремонтувати. Кожен єдиний запчасти, коробка передачі ролікла – це 30 тисяч приєктів з концентру. Це кожен день 30. Також витрати зі збуту послуг збільшились у 1,5 разів. На даний момент наше підприємство надає робочим місцям значній частині мешканців нашого міста. А ці люди також хочуть забезпечувати гідне свої сім'ї. Члени виконавчого комітету зазначають, для підняття тарифу слід спершу переглянути норми накопичення сміття. Такі дані є, говорить директор департаменту інфраструктури. І вони ще дійсні, оскільки були прийняті у 2015 році і розраховуються один раз в п'ятиріччя. Норми накопичення, які зараз існують в місті Суми, вони середньо значні по Україні. Похибка в більшу або в меншу сторону норм накопичення в місті Суми, які зараз існують, вона не більше 10%. Я вважаю, що це не завищені норми накопичення. Віктор Волонтерець пропонує укласти додаткову угоду, яка дозволить контролювати графік роботи підприємств, наявність контейнерів на майданчиках, облаштування окремих місць для великогабаритних та ремонтних відходів. Говорить, лише за наявності такого документа тариф зможе вступити в дію. Укласти ці угоди слід до 1 вересня цього року. За порушення графіку надання послуг, за невиконання або неналежне виконання вимог цього договору, сторони несуть відповідальність згідно з законодавством. У результаті вартість вивезення сміття піднімають. Новий тариф для ТОВ «Сервіс-ресурс» становитиме 19 гривень 85 копійок для багатоквартирних будинків та 15 гривень 45 копійок для приватного сектору. Для користувачів послугами ТОВ «Амусон» робота підприємства обійдеться у 19 гривень 54 копійки для багатоквартирних будинків та 17 гривень 62 копійки для мешканців приватного сектору. Тоня Борзеленко, Валерій Коваленко, АТВ. Оцінки своїх дітей та інформацію про відвідування ними уроків батьки зможуть побачити у своєму смартфоні. Про результати впровадження пілотного проєкту «Онлайн-школа» говорили під час брифінгу у міській раді. Наприкінці минулого року міський голова дав доручення опрацювати питання запровадження навчального процесу з використанням сучасних технологій. На початку весни Суми долучилися до проєкту «Онлайн-школа». Кожен вчитель отримав планшет із додатками – електронний журнал, електронний клас та електронна школа. І доступ до 3G-інтернету. На цей пілот не витрачено жодної копійки
коштів міського бюджету. Тобто планшети закуповувались за кошти нашого партнера, а ми лише організовували, якби наша була задача організаційно зробити так, щоб було зручно користуватись і зібрати максимальну кількість зворотнього зв'язку від користувачів. Це від батьків і від вчителів. Участь в пілотному проєкті взяли 380 вчителів. Зменшення прогулів, підвищення оцінок, збільшення контролю з боку батьків – результат моніторингу, який проходив у Сумах, Черкасах та Одесі. Учні, які мали 7-8, вони почали отримувати оцінки 9-10. Це дуже впливово. Зменшення прогулів. Уявіть, коли учень йде до школи, так, то він десь загубився та не дійшов. Вчитель одразу бачить це, ставить енку, батьки отримують і батьки телефонують. Тобто, так, прогули у нас зменшилися, дуже зменшилися. Та участь батьків у нас у два рази підвищилася. Дійсно, показали нам і таблиця вже, да, моніторингу, яка проведена. Це конкуренція між собою, конкурентна, спроможні, вже готуються учні до дорослого життя і бути конкурентно спроможним. Уже вони на сьогодні на уроках розуміють, що це іде їхня якби атестація, оцінка, і один хоче бути вже кращий іншого. Про ефективність програми говорять і представники двох сумських шкіл, які долучилися до проєкту. Стосовно контролю учнів, справа навіть не в тому, що хтось прогуляв урок і там пішов з якогось уроку. Головне – це безпека дитини в тому, що батьки знають, що вона або була в школі на уроці, або була відсутня. Діти, вони є маніпулятори, вони маніпулюють стосунками, вони з школи отримали одну інформацію, переносять додому в іншому вигляді. А в даному випадку інформація приходить вже в електронці, в електронному вигляді, батьки дивляться і вже розуміють, що сталося, яким чином. А вчителі задоволені, батьки задоволені, ну діти, вибачте. Освітяни переконані, це не тільки контроль успішності, але й індивідуальний підхід до дитини. Ми знаємо, що на батьківських зборах зараз ми не показуємо, як раніше, журнали, передаємо порядам, щоб дитину порівнювали з іншими учнями класу, правильно? Тобто тут індивідуально дитину бачать батьки, успішність її, і бачать загальний рейтинг, до чого варто ще прагнути. Отакий індивідуальний підхід породжує велику довіру і велику надію на те, що наші діти все-таки бачитимуть зацікавленість, і цей контроль допоможе їм стати успішними. З огляду на позитивну динаміку, Олександр Лисенко дає доручення вже з 1 вересня запровадити проєкт в усіх школах обласного центру. Я думаю, що ви... Думаю, погоджуйтесь з тим, що треба це сьогодні втілювати цей проєкт уже в подальшому в усіх наших школах. Дякую. Ну, а я дякую вам. Тому що, знаєте, у нас сумніви деякі були, але ми ж перш ніж дати можливість компанії працювати, ми сказали, де ви є вже позитивні проєкти. До речі, ми так завжди у всіх компаніях питаємо, скажіть, вже десь ви зробили. І коли ми почули про реальні конкретні результати і про те, що є позитивні відгуки, то ми також дали згоду. На рік для 26 тисяч школярів система обійдеться міському бюджету у майже 2 мільйони гривень. Ці кошти компанія бере за обслуговування. Розробника обирав відділ «Проєктний офіс» як компанію, що має реалізовані проєкти з позитивною динамікою. Марина Карпенко, Валерій Коваленко, АТВ. Майже мільйон на тепло для дітей. У Великій Чернеччині Сумського району завершили утеплення будівлі місцевого дитячого садочка. На святі побували журналісти АТВ. За понад три десятиліття в цих стінах дошкільного життя підготували понад 1200 дітей. Нині тут дають всебічний розвиток 95 вихованцям – від 2 до 6 років. Із самої Чернеччини і ближніх сіл. Сьогодні в садку ціла когорта почесних гостей, і малеча дарує дорослим святковий настрій. Давніх-давен на Україні гостей зустрічають хлібом, сіллю, і ми традиції шануємо. Тож коровам вас частуємо, щоб ваш важкий почесний труд був плідний, як багата осінь. І кожен день, що йде новий, хай тільки щастя вам приносить. Ошатна територія і всі ігрові майданчики дитячого садка виблискують свіженькими яскравими барвами. Проте головний об'єкт – сама будівля садочка, зведена у 80-х роках ХХ століття,
Вона давно вкрай потребувала ремонту і утеплення, на що в небагатому бюджеті сільської ради не могли знайти коштів. І ось торік восени ця мрія збулась. Нашими спонсорами стали голова благодійного фонду «Технологія Заєць» Володимир Володимирович та генеральний директор агрофірми «Велес А» Жаренко Андрій Валерійович. Ми дуже раді, як колектив, як батьки, ну дуже задоволені тим, що в нас у дитячому садочку все ж таки буде дуже тепло. Голова наглядової ради благодійного фонду «Технологія» Володимир Заєць говорить, партнерство підприємства з місцевою агрофірмою «Велес А» і Великочернечанською громадою розпочалось рік тому, і утеплення дитячого садочка – це перша спільна справа. Це були колгоспи, були, і ці колгоспи, вони були відповідальні за всю соціальну сферу. І зараз вже це минуле, їх немає, а є приватні господарства, але вони повинні також розуміти, що це їхній обов'язок – допомагати громаді, а в громаді допомагати дітям, ну це святе. Тому я дуже вдячний, і дуже вдячний, що у нас є такий партнер, як Андрій, і що, чесно кажучи, це його в першу чергу, його особиста ініціатива. Сам ініціатор воліє не говорити про кошти. На його думку, головне – результат. Утеплення виконало відповідно до всіх вимог, і дітям взимку буде тепло. По сумі не хотілося б озвучувати. Ну чого, Андрій, ну, примерно. Ну, 690 тисяч. 690 тисяч, да, за счет хозяйства. Благотворительный фонд, который организовал это все. Мы, в общем, выступали как спонсоры, они занимались непосредственно подрядчиками и следили за контролем, качеством работы. Практично миллион мы вложили в цей дитячий садок. Знаете, Андрій правильно каже, це не важливо цифри, подивіться, що зроблено. Ми дуже вдячні і такій підтримці влади, і Володимиру Миколаївичу особисто. Ви розумієте, що якщо б не було підтримки, якщо б не було взаємодії, то не було б і добрих справ. Я радий за те, що нас так підтримують і в цьому селі, в районі, і в області. Завдяки групі компаній «Технології» в області вже виконані щонайменше з десяток проєктів реконструкції. Це й нові дороги в сільській місцевості, і оновлені та оснащені відділення у дитячих лікарнях. Я хотів вас поблагодарити, Володимир, що ви нам, як власті, допомагаєте ось ці проєкти робити. Власті потрібна для того, щоб допомагати іменно бізнесу і всім, хто працює. Навіть самому маленькому бізнесмену ми обов'язані допомагати. По вашому проханню. Вас не нагороджую. Але жму руку. Щиро дякую і приклад цим господарствам. Так, тримайте, хлопці, вчіться. Керівник Сумського району максимально відвертий. Землю в оренду на обробіток варто передавати тільки місцевим підприємствам, які мають більше соціальної відповідальності. Мушу сказати правду, і жителі району повинні чітко орієнтуватись. У нас велике щастя, що в нас всього 40% холдингів в районі, в яких господарів в Харкові, в Києві, еліваторів набудували, які найкрупніші в Європі. Гривні не випросить, щоб вони в дороги, які розбивали. Там, де наші місцеві, отакі палаци, і поліклініки, і клуби, і дороги. Я б хотів звернутися до жителів району. Думайте, ще раз думайте, кому ви віддаєте в оренду землю. На святі ще одна приємна новина. Благодійний проєкт утеплення Великочернечанського дитячого садочка матиме важливе продовження. Це нова котельна, ціна якої 900 тисяч. І тепер ми з Геннадієм будемо думати, як це зробити. Ну, удачі всім, а діткам, я думаю, що тут буде комфортно. Це матеріальна допомога там на ігрушки від мене. Спасибо велике. Окрім нових іграшок, вихованці дитячого садка «Чебурашка» отримали від благодійників з технології ще й солодощі. Тетяна Полозова, Сергій Митенко, АТВ. Вишиті панно, колоритні кролевецькі рушники, неповторні візерунки петриківського розпису, витинанки. У художньому музеї відкрилася традиційна виставка робіт народних майстрів Сумщини «Кращий твір року 2018». Виставка сучасного народного мистецтва «Кращий твір року» проходить вже восьме. Цьогоріч експозиція, яка складається із сотні робіт, присвячена 26-й річниці Незалежності України.
все, що тут представлено, воно завжди від серця. І майстри, коли це все роблять, у них відкривається оця, знаєте, сердечна чакра, як то кажуть, і вони віддають душу. І тому, коли ми будували цю виставку, наші і працівники, і ті, хто приходять, вони кажуть, отут куточок, де виставляє свої роботи Надія Князь, цілий куточок рушникарства разом з юхтою, з її маркетрі, вони кажуть, тут кожна робота навіяна коханням. Гончарство, рушникарство, витинання, лялькарство. Понад півсотні митців демонструють свої витвори мистецтва. Петриківським розписом почала займатися дуже давно, близько 10 років назад. Спочатку це були невеличкі роботи, мальованки на папері, але згодом хотілося трошки вже більшого формату. І відвідувала Петриківку, спілкувалася з майстрами, мене надихнуло їх бажання творити, їх така наполегливість в розповсюдженні свого мистецтва. Серед виробів декоративного розпису можна побачити і монументальну композицію «Баян». Виконання моє, але я робила її по ескізу заслуженого художника України Єрмоленко, якого вже помер він уже, але він якби попросив мене і його жінку Олександру Трофімівну, щоб ми за його ескізом виконали цю роботу. Баян – персонаж, який оспівує ті події, які відбувалися в часи князя Ігоря. 10 років тому для пані Ели це було просто хобі, а нині професія. Освоїла бісерний станок, тому що жінки дуже просять подвишиванки, такі прикраси. Воно стильно, самобитно, трохи затронуті старовинні традиції в орнаменті і во всьому іншому. Але я його роблю на свій смак, мій дизайн, так, щоб це було зручно і сучасно. Я займаюся цим професіонально, викладаю іноді майстер-класи, знімаю. Ну і маю замовниць постійних. Розкажіть, будь ласка, що сьогодні представлено у вас? У мене представлено етнічні роботи – пояси, гердани, браслети. Аліна Свирид демонструє мережевні витинанки та писанкову композицію «Тризуб», яка нараховує близько 90 писанок. В минулому році мене осінило, що я хочу щось таке зробити масштабне, здорове, з великої кількості писанок, тому що минулі композиції мої нараховували близько 50 писанок лише. А ця вже в мене пішла, от я написала 90, і я поняла, що треба щось зробити таке масивне, здорове. А також, не знаю, пронизував мене дух якоїсь патріотичності в цей період, і от так і родився мій тризуб. Родзинка вернісажу – майстер-клас зі створення ляльки-мотанки. В основному майстер-клас направлений на те, щоб навчитися робити хрест на обличчі ляльки-мотанки, який є оберігом, він символізує радугу, та не радугу, веселку, так? Тому що робиться різнокольоровим. На стінах виставкової зали яскраво червоні рушники Надії Князь. Більше 30 років назад я почала вишивати, і я стараюсь піднімати культуру нашу, слобожанську. Тут більша частина узорів – це наша слобожанська. От перший рушник, який він висить, це наш. Ми більше у цьому узору більше 200 років. Я його сотворила на ногах, цей узор не пропав. А так, у мене всі роботи мої авторські, але я роблю не у сучасному стилі, а у старовинному. Виставка декоративно-ужиткового та народного мистецтва, що об'єднала твори знаних митців та аматорів Сумщини, триватиме до 10 серпня. Найкращі роботи учасників потраплять до Києва у галерею Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Марина Карпенко, Максим Ткачов, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.